Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програму «СумДепу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулого вівторка студентам СумДепу імені Макаренка презентувалася стипендіальна програма «Завтра ЮА» фонду Віктора Пінчука, 14-й за ліком конкурс, з участі у якій почався 16 жовтня і триватиме до кінця листопада. З програмою в цілому і окремими її положеннями студентів педуніверситету знайомила дворазова стипендіатка «Завтра ЮА», випускниця Мединституту СумДУ, а нині психолог і психотерапевт Вікторія Сухарєва. Для неї особисто участь у цьому проєкті стала потужним поштовхом, який докорінно змінив життєві орієнтири. За словами пані Вікторії, «Завтра ЮА» – перша приватна загальнонаціональна програма з підтримки талановитої молоді, заснована у 2006 році. Головна мета цього проєкту – сприяти формуванню та зміцненню нового покоління інтелектуальної та ділової еліти України. За 13 років стипендіатами «Завтра ЮА» стали 2500 молодих, енергійних, креативних, цілеспрямованих, які розробили і реалізували 170 проєктів, спрямованих на покращення життя в Україні. Аби стати одним з них, треба зовсім небагато. Студенти 3-6 курсів, громадяни України, які вже набули досвіду підготовки наукових робіт, у режимі онлайн беруть участь у двох перших етапах відбору, презентуючи свої наукові здобутки і додаючи до них відповідну характеристику та підтвердження своїх досягнень у вигляді фото, відео, грамот і дипломів. Далі очна співбесіда 300 кандидатів, відібраних на перших двох етапах вже у Києві, де конкурсна комісія має переконатися у тому, а чи справді ти той, яким себе позиціонуєш. Головними критеріями відбору є високий рівень фахових знань, лідерські якості та комунікаційні здібності, а також бажання зробити свій внесок у процес перетворення країни. Лишається 100 щасливчиків, які і стають стипендіатами програми «Завтра ЮА», одержуючи протягом року стипендію від фонду Віктора Пінчука у 2240 гривень. А от далі статус стипендіата відкриває для тебе неабияку перспективу. Стипендіати програми «Завтра ЮА» мають можливість у закритому режимі, напряму володіючи англійською, спілкуватися з міжнародними лідерами та обмінюватися ідеями, беручи участь у цілій низці різноманітних заходів та у публічних лекціях фонду Віктора Пінчука за участі провідних політиків, вчених та експертів. І це набагато важливіше, аніж ті 2240 гривень щомісячної стипендії, які теж абсолютно не зайві. За словами Вікторії Сухарєвої, кожен стипендіат гарантовано стає успішною людиною. Тож аргументи за те, щоб зробити крок у напрямку «Завтра ЮА», значно вагоміші, аніж проти. 2 тижні до кінця листопада – цілком достатній термін, аби встигнути у режимі онлайн заявити про себе. Чи вам слабо? В течение 12 лет фонд Пинчука ищет активных, инициативных студентов по всей Украине. И сегодня он был в Сумском педагогическом университете, которого их тоже очень много. Но нашим стипендиатам нужно не побояться и подать анкету в эту программу. Потому что все их усилия окупятся сторицей, когда они станут именно стипендиатами. Перед ними откроются огромные возможности. Я призываю всех ваших студентов и тебя, именно студент, который меня слышит, податься на эту программу, потому что ты обретешь огромное количество новых возможностей, друзей, и перед тобой откроется весь мир. Мы будем очень рады, если ты станешь нашим стипендиатом. Студенти навчально-наукового інституту історії та філософії взяли участь у правопросвітницькому заході, який відбувся в обласній державній адміністрації. Йшлося на ньому про підвищення медіаграмотності населення, про одержання знань, необхідних для доступу до інформації. Перед майбутніми педагогами виступили заступник начальника відділу з питань комунікативної політики управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Людмила Конозенко, працівники сектору доступу до публічної інформації Олена Ковшик та Інна Шульга. Студенти були ознайомлені з офіційним веб-порталом місцевих органів виконавчої влади Сумської області та єдиним порталом відкритих даних, де оперативно розміщується та оновлюється публічна інформація про діяльність Сумської обласної державної адміністрації, її структурних підрозділів та районних держадміністрацій Сумщини. Начальник відділу комунікації та правопросвітництва регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Сумській області Олена Омельченко інформувала майбутнього
майбутніх істориків і філософів про захист на доступ до правової інформації, а також повідомила студентам про діяльність центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Україні і на Сумщині. Напередодні Дня української писемності і мови кафедра української мови і літератури спільно зі студентами-магістрантами провела міжнародну науково-практичну інтернет-конференцію «Філологія, лінгводидактика і професійна комунікація в науковому дискурсі». Для молодих науковців з України, Білорусі, Словаччини, Туреччини, Узбекистану, Тунісу, Індії, Нігерії, Зімбабве, Палестини цей захід став чудовою нагодою обмінятися науковим і практичним досвідом, новими напрацюваннями і методиками. У контексті конференції студенти та викладачі долучилися до написання всеукраїнського радіодиктанту Національної єдності, взяли участь у круглому столі «Медіаграмотність у професійній підготовці майбутнього вчителя-філолога», семінарі «Пам'ятки мовно-літературної писемності Слобожанщини», обговорили проблеми вивчення мови і літератури в контексті нової української школи, а також взяли участь у проведенні університетського етапу міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. У ході конференції відбулося активне обговорення широкого кола проблем не лише літературознавчих і лінгвістичних, а й основ доброчесності, освіти та культури. Вона збагатила її учасників новим досвідом, надавши кожному з них широкі можливості ознайомлення з доробком колег, вільного обговорення актуальної проблематики, освоєння новітніх теоретичних і методологічних аспектів сучасної гуманітарної науки. Перший обласний турнір юних істориків наприкінці минулого тижня відбувся на базі навчально-наукового інституту історії та філософії. Участь у ньому взяло 9 команд старшокласників загальноосвітніх шкіл обласного центру і міст Сумщини. 3 попередні раунди, у яких кожна з команд була у ролі доповідача, опонента і рецензента, обговорюючи ті чи інші теми з історії України і всесвітньої історії, а потім заключний фінальний раунд, до якого з кращими сумами балів після першого етапу увійшли команди 15-ї школи, класичної гімназії і школи номер 7. Саме остання з 225 балами і стала переможцем першого обласного турніру юних істориків і носитиме цей титул до листопада наступного року. У Олександрівців 214 балів і вони другі. П'ятнашка з 208 балами замкнула трійку призерів. Четвертий за ліком регіональний чемпіонат з масажу, організований кафедрою здоров'я, фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії і студією масажу «Любава», відбувся минулого вікенду на базі навчально-наукового інституту фізичної культури. Люди з життєвим досвідом стверджують, що все пізнається у порівнянні. Так от кількість учасників цьогорічного чемпіонату, як відзначив ректор педагогічного університету професор Юрій Ляной, наближалася до 60, а представляли вони 22 міста 17 регіонів України. І навіть одна учасниця була зі швейцарського Ленцбурга. Минулорічна статистика значно скромніша – 25 учасників з 6 українських міст. Змагалися майстри відновлювальних технологій у 3 категоріях. 27 дебютантів виконували 30-хвилинний класичний масаж. 19 професіоналів демонстрували досвідченим суддям свої навички і вміння у півгодинному класичному масажі і так званому 40-хвилинному фрістайлі. А для 11 топ-майстрів, серед яких визнані авторитети цієї справи, у тому числі і судді попередніх чемпіонатів, не було жодних обмежень. Абсолютний творчий простір у виборі технік, методик і стилів масажу за відведені на це 50 хвилин. Серед учасників регіонального чемпіонату чимало випускників профільної кафедри навчально-наукового інституту фізичної культури, яка вже 20 років поспіль готує високопрофесійних масажистів. Серед них і ті, хто вже має власні студії і масажні салони, ставши справжнім майстром своєї справи. Зверну увагу на те, що серед дебютантів цього разу було 8 незрячих масажистів. Причини втрати зору у кожного з них різні, а от тактильна чутливість у всіх без винятку відмінна завдяки певним компенсаторним процесам в організмі. Дай Бог їм знайти себе у обраній професії і дарувати людям легкість, радість, тепло своїх сердець і ніжність майстерних рук.
Критеріїв оцінювання майстерності кожного учасника 10, а максимальна кількість балів не перевищує 50. Оцінюється, перш за все, зовнішній вигляд масажиста, його вміння організувати свій робочий простір, ергономічна поза, яка обумовлюється правильним вибором висоти масажного столу, ритм дихання і темп рухів, техніка виконання і складність програми. Судді звертали увагу на дотримання учасниками етикету по відношенню до моделі, а також регламенту. Отже, підсумки боротьби за масажними столами. Переможницею серед дебютантів стала харків'янка Аліна Сірченко, яка одержала від організаторів чудовий подарунок – масажний стіл від всесвітньо відомого виробника компанії Art of Choice. Кращою серед професіоналів прискіпливі арбітри визнали дніпрянку Вікторію Михайлову, а перемогу у номінації «Добрі руки» святкувала незряча Катерина Лень з Рівного, яка теж повезе додому свій новенький, вже її власний масажний стіл. Переможців у кількох номінаціях організатори нагороджували туристичними подорожами. Одну з них – до єгипетського Шарм-ель-Шейху з проживанням у 5-зірковому отелі у режимі «On Inclusive» виграв кращий серед топ-майстрів львів'янин Юрій Мартюк. Тож спробуйте і ви за півгодини, максимум 50 хвилин, стати володарем туру до місця своєї мрії. Для цього треба спочатку стати учасником, а потім і переможцем у одній з номінацій 5-го за ліком регіонального чемпіонату з масажу, який відбудеться у листопаді наступного 2020 року. Закінчився 10-годинний марафон, який тривав з 10-ї години ранку до 8-ї вечора. Наш четвертий чемпіонат з класичного і спа-масажу. У нас була дуже солідна представниця в цьому році. Майже 50 учасників приймали участь в даному масажі, які представляли 14 областей України і 23 українських міста. Все пройшло на дуже високому і організаційному рівні, і методичному рівні, і науковому рівні. І я хочу подякувати в першу чергу нашим і організаторам, нашим співорганізаторам кафедри здоров'я фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії, які виступали основним організатором. Хочу подякувати нашим багаточисельним спонсорам, які сьогодні нам надали призів майже на 100 тисяч гривень. 4 роки назад у нас родилась ідея проводити на базі Сумського педагогічного університету чемпіонати по масажу. І ми вже з уверенністю можемо сказати, що ця ідея оправдалась. Спасибо кафедре фізичної реабілітації здоров'я за підтримку, за технічну підтримку в проведенні цього чемпіонату. Благодаря цьому Суми вже в професіональних кругах називають масажною Меккою, куди з'їжджаються самі сильні масажисти України участвувати в нашому соревнованні. В цьому році кафедрі сповнилось 20 років. Хочу пожелати творчих успіхів, професіонального росту всім співробітникам кафедри, по суті, моїм колегам, і далі совместно проводити мероприятия такого масштабу і все время рости і розвиватися. Нашу сьогоднішню програму завершить інформація про успіхи студентів Сумського педагогічного на спортивних аренах. Перший трофей футзального сезону 2019-2020 Кубок пам'яті Сергія Кізєєва шостий раз розіграли у неділю 10 листопада. Сумихімпром СДПУ, здобувши у напівфіналі перемогу над Суми ПСЕЛ 4-1, у фіналі суперничав з Северинівським Колосом, який на шляху до вирішального матчу розгромив команду з Лікарського 8-2. Основний час вирішального матчу 2-2, а у додатковому таймі студенти дотиснули своїх суперників 3-2, здобувши п'ятий подібний трофей. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!